Туреччина відкликала тристоронню зустріч щодо вступу Швеції та Фінляндії в НАТО через спалення Корану перед турецьким посольством у Стокгольмі. За словами міністра закордонних справ Туреччини Мевлота Чавушоглу, метою цієї акції було запобігання вступу Швеції до Альянсу. За нинішніх умов тристороння зустріч не має сенсу. Вона була відкладена, тому що нинішня ситуація вплинула б на неї, атмосфера не була б здоровою. Ми також бачимо, що Швеція не зробила серйозних кроків для дотримання домовленості. Зазначу, що через акцію спалення Корану ультраправим дансько-шведським політиком Расмусом Палуданом у Стамбулі відбулись протести, на яких активісти спалили прапор Швеції. Після цього турецька влада скасувала запланований візит до країни міністра оборони Швеції. Зазначимо, що акцію спалення священної книги засудив і Стокгольм. Крім того, виявилося, що знищити Коран Палудану порадив журналіст Чанг Фрік, який працює у дочірньому підрозділі російського пропагандистського каналу Russia Today. Попри це, нову дату зустрічі щодо вступу країни в НАТО у тристоронньому форматі ще не призначили. Цієї весни Польща отримує перші 58 американських танків «Абрамс». Це техніка старшої генерації, яка вже була в експлуатації. Вони необхідні країні, щоб заповнити прогалини після переданих Україні танків Т-72. А от перші 250 найсучасніших танків прибудуть до Варшави наприкінці 2024 року. За словами міністра національної оборони Польщі Маріуша Блащака, у війську вже підготували екіпажі танкістів, що працюватимуть на «Абрамсах». Нагадаю, крім 366 американських танків, Варшава також купує близько 1000 корейських К-2. Цього тижня у місті Страсбург у Франції відбулася зимова пленарна сесія Парламентської асамблеї Ради Європи, на якій ухвалили резолюцію про вплив збройних конфліктів на навколишнє середовище. Зокрема, відтепер у національному законодавстві та в міжнародному праві потрібно кодифікувати поняття екоциду та внести зміни до Римського статуту Міжнародного кримінального суду, щоб екоцид вважався окремим видом злочину. Державам-членам ПАРЕ необхідно заборонити використання під час конфліктів зброї, що непропорційно впливає на довкілля та унеможливлює життя людини у зоні ураження. Єврокомісія запропонувала збільшити розмір макрофінансової допомоги Молдові на 145 мільйонів євро, щоб підтримати економіку та енергетику країни. Про це повідомила президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Таке рішення уряд ЄС ухвалив після того, як російські політики почали відкрито погрожувати керівництву Молдови. Нагадаю, раніше президентка Майя Санду заявляла, що російське вторгнення в Україну змушує Молдову замислитися над тим, аби відійти від нейтрального статусу, який закріплений у Конституції, і долучитися до ширшого альянсу. Цього тижня на тлі напруження відносин між США та Іраном Сполучені Штати розпочали найбільші в історії спільні з Ізраїлем військові навчання Juniper Oak. У вишколі беруть участь 6,5 тисяч американських та 1100 ізраїльських військових. Для навчань США надало 100 літаків, серед яких винищувачі, бомбардувальники та заправники. Зі свого боку Ізраїль додав ще 42 літаки. Крім того, щоб охопити усі сфери ведення бойових дій, до навчань долучили ударну групу авіаносця США «Джордж Буш». На півночі Іспанії поліція затримала підозрюваного у надсиланні листів з вибухівкою до українського посольства у Мадриді та на адресу прем'єр-міністра Педро Санчеса. Ним виявився 74-річний громадянин Іспанії. Правоохоронці проводять обшуки у його будинку. Американські посадовці ж кажуть, що за масовою розсилкою листів бомб стоїть ультраправе угрупування «Російський імперський рух», яке має своїх членів по всій Європі та співпрацює з військовою розвідкою РФ. Про це написала газета New York Times з посиланням на офіційні джерела. Уряд Канади ухвалив рішення виплатити понад 2 мільярди доларів компенсації сотням громад корінних народів за сторіччя жорстокого поводження з їхніми дітьми у школах-інтернатах. Ці кошти – це врегулювання групового позову 325 груп корінних народів. Тому їх передадуть у некомерційний фонд, який функціонуватиме незалежно від уряду. Гроші витрачатимуть на відродження освіти, культури та мови корінних народів. Зауважу, що за період з кінця 19 століття до 90-х років 20-го століття уряд Канади направив понад 150 тисяч дітей до шкіл-інтернатів католицької церкви. Малюків відрізали від сімей, мови та культури. Багато дітей зазнали сексуального та фізичного насилля, а тисячі померли від хвороб та недоїдання. Національна комісія Канади з розслідування у 2015 році назвала систему шкіл-інтернатів культурним геноцидом. За останні два роки на території колишніх інтернатів виявили 1300 безіменних могил. Пошуки тривають.
Американське видання The New York Times опублікувало супутникові знімки, зроблені 24 січня, які свідчать, що кількість могил на цвинтарі у Росії, де ховає своїх бійців приватна військова компанія Вагнера, зросла майже в 7 разів протягом 2 місяців. Видання повідомляє, що інформацію про існування могил поблизу основного навчального центру найманців в південно-східному селі Молькіно Краснодарського краю вперше оприлюднив російський активіст Віталій Вотановський. Він розповів, що відвідує кладовище, щоб задокументувати випадки загибелі росіян під час бойових дій в Україні. Про місце перебування кладовища йому розповіли місцеві жителі. Крім цього, вони розповіли, що частину тіл найманців кремували. І наостанок трішки доказів, що країна-агресор продовжує жити у паралельній реальності. Через аномальне потепління у горах Сочі російські курорти запросили сибірського шамана, аби той викликав сніг. Чоловік, одягнений у ритуальний костюм, закликав гірських духів Кавказу, аби ті спустили на Сочі мороз та снігопад. Втім, ніхто не відгукнувся, тож снігу у горах Сочі все ще немає.